Я дякую за те, що ми змогли організувати таке мероприємство, тому що це дуже знаково. Я, як людина, яка провела на один рік на Сході, можу сказати, що коли на непідконтрольній території свята і не свята звучить гімн чи вивішують прапор України, це дуже знаково і сильно підтримує наших бійців, які знаходяться на передовій. Тому я дякую організаторам, дякую генеральному директору Національного інституту музею історії України, які організували і допомогли нам організувати цю виставку і надали такі, можна сказати, раритетні прапори, стяги. Сьогодні ми на них всі глянемо, ми подивимося також на наданого музеєм Державного архіву Служби безпеки України матеріали кримінальної справи 1966 року відносно громадян України, які підняли синьо-жовтий прапор над державною установою та були засуджені тоталітарним режимом. Звичайно, що ця виставка, до цієї виставки доклалося дуже багато людей і доклалося багато зусиль. І в першу чергу хочу подякувати Тетяні Вікторівні, яка разом з нами сьогодні. І хотів би перед тим, як надати вам слово, від виконуючого обов'язки голови, вручити вам подяку за спільну співпрацю. Дорогі колеги, я хочу подякувати всім, хто долучився до спільної ідеї, але насправді у нас була лише ідея, а реалізувати її ми не змогли б без ваших колег, до спільної ідеї зробити виставку копій історичних прапорів. Копій, тому що оригінали ми виносити з музею не можемо. Хотіли, аби наші історичні прапори могла побачити більша кількість людей. І у нас виникла ідея зробити хороші, красиві, якісні копії історичних прапорів, аби вони могли експонуватися в інших місцях, не лише в нашому музеї. Спонукало нас до цього іще і вивчення наших прапорів, яке засвідчує, ви коли будете дивитися цю виставку, більше половини прапорів двохсторонні, з двох сторін, дуже красиві. І, звичайно, побачити цю не лише урочистість, не лише якусь знаменність, а і доторкнутися до того прапора, фотографуватися біля нього. Я думаю, для кожної людини це знаменито і пам'ятно, тому ми зробили копії, які подорожують Україною і за кордоном в наших представництвах також.